Слава Україні! Разом всі встаємо! Україно, вставай! Скільки можна наругу терпіти, українці є чи хохли, доки будем в ярмі животіти, та ж ми самі себе запрягли. Україно, вставай, не дрімай, волю свою не втрачай. З нами вранці сьогодні багато представників слухачів з Чикаго. Вітаємо, Чикаго. Україно, вставай, не дрімай, Україно, вставай, не дрімай. Кожної ночі о 12 годині по Києву ми даємо новини англійською мовою. Їх ведуть наші волонтери, які приїхали з Чикаго до Києва. Запросите своїх англомовних друзів послухати і подивитись новини, живі новини з Майдану. Нас ведуть до держави нової, народу воля, свобода, Майдан! Україно, вставай, не дрімай, волю свою не втрачай, Господній дар оберігай.